У Великій Британії можуть оголосити загальний призов на військову службу. Усе тому, що поточна чисельність Збройних сил в країні занадто маленька. І якщо країна таки вступить у війну з Росією, усім цивільним потрібно бути готовими до цього, попередив командувач армією генерал Патрік Сандерс. Світлана Чернецька із Лондона розповість більше. Великі дебати щодо майбутнього британської армії викликав начальник генштабу генерал Патрік Сандерс. Виступаючи на конференції щодо броньованої техніки, він наголосив на необхідності підготовки до великої війни з Росією. Сам Сандерс не є прихильником призову, тобто обов'язкової служби в армії для всіх чоловіків певного віку. Генерал радше закликає до створення армії цивільних – добровольців, які могли б воювати на суходолі. У генерала Патріка репутація відвертої прямої людини. За півроку він піде з позиції начальника генштабу. Зараз для нього чудовий час не бути обтяженим політичними обмеженнями і сказати, що вважає за потрібне. Генерал свідомо вчинив провокацію, викликав дебати щодо бюджету армії, а ще змусив замислитися про те, що раніше уявлялося як неможливе, про велику європейську війну, яка може зачепити і Сполучене Королівство. У британських збройних силах зараз найбільша криза в сучасній історії. За останні 30 років їхня чисельність скоротилася вдвічі. І у разі небезпеки резервістів буде недостатньо. Отже, один із варіантів – повернення обов'язкової армійської служби для молоді. У Британії призов використовували під час двох світових воєн. Під час другої бойові лави поповнювали жінками, неодруженими та бездітними. Лондон залишив обов'язкову півторарічну службу для чоловіків 17-21 року до 1960-го. Відтоді вступ до війська був лише добровільним і оплачуваним. За недавніми опитуваннями, абсолютна більшість британців не хоче повернення призову. Отже, наймовірніше, перевагу віддадуть громадянській армії. Усього 24 роки тому в нас була територіальна армія кількістю 50 тисяч людей, а кількома роками раніше у ній було 100 тисяч. Ідея про армію добровольців, які готові пожертвувати своїм часом, це може бути всього тиждень на рік, аби отримати базове необхідне тренування, щоб у випадку національної небезпеки вони були доступні. Цю ідею можна реалізувати. Смішно вважати, ніби лише люди в уніформі, яким платять за це, повинні утримувати країну в безпеці. Нам всім знайдуть застосування. Якщо подивитися на країни, які добре і відповідально вирішують питання своєї безпеки, приміром, Фінляндія чи Швеція під час холодної війни, то нескладно помітити, вони всі залучали пересічних громадян, бо є багато можливостей бути корисними і зі зброєю, і без зброї, і взагалі багато спеціалізацій можуть бути потрібними. У плануванні оборони країни на випадок війни військове керівництво Британії посилається на досвід України, адже останніми роками вважалося, що наступні збройні конфлікти будуть боями новітніх технологій. Та українські реалії підкреслили важливість людей. Начальник британського генштабу Сандерс каже, Україна демонструє те, що регулярні армії починають війни, а громадянські у них перемагають. В Україні ми бачимо таку війну, до якої ми перестали готуватися та оснащуватися. В Україні бойові дії високої інтенсивності, і саме до цього генерал хоче повернути готовність нашої армії. У нас зараз всього 200 танків. Саме військо менше, ніж коли-небудь за останні 200 років. Ми мусимо швидко збільшити армію, раптом це знадобиться в майбутньому. До українського досвіду можуть апелювати під час підготовки армії цивільних, адже зараз британці тренують тисячі українців на своїх полігонах. Їх навчають азам військової справи. Такий самий вишкіл чекає і на британських добровольців, які зголосяться долучитися до громадянської армії. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».